Зенітно-кулеметному батальйону, який формують на Тернопільщині, передали обладнання. Його закупили за гроші підприємців. Серед придбаного – 5 пікапів, старлінки, зарядні станції, тепловізори, тепловізійні камери, біноклі, рації, планшети та мобільні телефони. Одне з підприємств, яке закупляло обладнання – молокозавод. Придбали тепловізори. Це прилад, який дає можливість вночі розпізнавати об'єкти по тепловому сліду. Тобто вони звернулися, ми, в принципі, знайшли постачальника і придбали таких приладів на 1,5 мільйона гривень. Придбали 30 штук. Долучився до збору грошей на забезпечення батальйону і благодійний фонд «Брат за брата до перемоги». Весь бізнес Тернополя донатили кошти, ми зібрали 1,575 мільйона коштів, закупили планшети, закупили смартфони, закупили турелі на кожен такий автомобіль. Обладнання цих автомобілів теж ми проплатили ці гроші. Командиром зенітно-кулеметного батальйону став підполковник Анатолій Роболь. Він розповів, які завдання виконуватиме цей батальйон. Він буде прикривати інфраструктуру критичної області. Тобто основне завдання батальйону – це боротьба з повітряними цілями. Визначений перелік майна, яким має бути обладнана кожна бойова одиниця. І згідно цього переліку були здійснені закупівлі. Як використовуватимуть закуплене обладнання, розповів тимчасовий виконувач обов'язків начальника обласного терцентру комплектування Микола Бойко. Вроді би бінокль таке незначне, але воно в свій час сприяє візуальній виявленні раніше об'єкта, цілі, яка є військові, так само як тепловізійні камери, що десь вночі виявити радіостанції, тепловізори. Всі ці речі ніби незначні, але вони дуже сприяють виконанню завдань підрозділів, які будуть працювати в нашій області по знищенню військових цілей. Яка загальна вартість усього закупленого в обласній військовій адміністрації, не повідомили. На наше запитання, чи долучилася обласна військова адміністрація до закупівлі машин і обладнання, начальник ОВА Володимир Труш відповів так. Обласна військова адміністрація є координатором цієї роботи, плюс ми забезпечували, тобто це переїзд через кордон транспортних засобів, звернення до всіх волонтерів, які тут стоять зараз, донатів, так? Плюс ми використовуємо тісні співпраці з ТЦК для формування самого батальйону, кількості людей для вибору місця дислокації, приміщення. Ніби здається, що в цьому житті все заключено в грошах, повірте мені, насправді не тільки в грошах, а в тому самому вибори приміщення з забезпечення охорони цього приміщення, в доставці до об'єкту речей. Нагадаю, 2 листопада волонтери передали батальйону 22 пікапи. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.